Сьогодні увесь світ живе в режимі онлайн. Бути на зв'язку нам допомагає швидкісний мобільний інтернет. Одним із трендів сучасності є онлайн-шопінг. Але жителі нашого міста відносяться до цього по-різному. В основному це економія часу. Цінових різниць нету. Зараз піти купити в магазині і в інтернет-магазині приблизно одинаково по стоїмості. Я считаю, что в интернете дешевле. Если, конечно, одежду, то поймите правильно, это не тот как бы формат, чтобы его покупать через интернет. Ну, жена этим занимается, не я. Мне оно не очень интересно. Я не люблю так, когда я не вижу товара. Это удобно тем, что экономится время. Огромный выбор, гораздо больше, чем в обычных магазинах. И плюс подкупают магазины, в которых бесплатная доставка. За оцінками експертів, українці все частіше роблять покупки онлайн. Майже кожний четвертий – через мобільний інтернет. Разом з цим розвиваються віртуальні магазини. Наприклад, шоп «Київстар.ua» з'явився досить недавно. Проте уже увійшов у двадцятку найбільших інтернет-магазинів електронних гаджетів в країні. Таким чином телеком-оператор запропонував користувачам ще більше можливостей. Основні переваги, які можна виділити, це великий асортимент, більший, ніж у звичайних магазинах, і це є особливо актуальним для жителів невеликих населених пунктів. Це можливість переглянути відгуки від реальних користувачів. І ціна. Вона дійсно може бути нижчою, ніж у звичайних магазинах, через те, що інтернет-магазин не несе таких витрат, як, наприклад, оренда приміщення, робота великої кількості персоналу тощо. Сьогодні ми в інтернет-магазині. Ви можете передивитись каталог товарів, скористатися акціями, а у разі будь-яких запитань отримати оперативний зворотній зв'язок. Важлива відмінність від звичайного магазину – це опція порівняння. Не потрібно запам'ятовувати характеристики товару, можна подивитися їх у таблиці. У разі потреби зберегти в окремому файлі, що є дійсно дуже зручним. І головне – все це у режимі 24/7. Усе настільки просто, що я зараз не втримаюся і щось собі придбаю. А у процесі давайте подивимось, на що ж потрібно звертати увагу при покупці онлайн. Перше – це наявність протоколу захисту. Якщо зліва від адреси веб-сайту є замкнутий замочок, це гарантія того, що ваші дані, які ви будете вводити на сайті, ніхто не зможе перехопити. Звертаємо увагу на умови доставки. Це також впливає на фінальну суму покупки. Ви можете обрати зручний для себе спосіб оплати. У більшості надійних інтернет-магазинів та банків є послуги, що не дозволяють здійснити оплату без підтвердження у вигляді коду. СМС-кою він надходить на ваш смартфон. Якщо ж товар вам не підійшов, не забувайте про закон із захисту прав споживачів. Протягом 14 днів ви зможете повернути придбану річ і отримати гроші назад. Краще за все робити покупки у інтернет-магазинах відомих та надійних компаній. Це дозволить отримати найкращий сервіс, конкурентну ціну та гарантію якості. Оскільки я більшість часу проводжу на роботі, доставку замовила на адресу телеканалу. Ось він, мій новий смартфон. Опановуйте інновації та почувайте себе комфортно у світі онлайн.